Ми повертаємося в студію. Я вітаю всіх наших глядачів. Нагадаю, що в прямому ефірі продовжую свою роботу телеканал Київ. Це проект Київ Лайф. Мене звуть Василь Климчук. Я щиро дякую кожному з вас, хто дочекався. Хто, можливо, спеціально вімкнувся на таку нову і незвичайну для інших телеканалів тему. Ми будемо говорити про вибори. Будемо говорити про вибори 2019. Більше того, ми будемо говорити про вибори президента України. От така нова і незвичайна тема. Але так, на всяк випадок, для найбільш уважних наших глядачів, я нагадаю, що виборчий процес вже вийшов на фінішню пряму. А вже в неділю громадянам треба буде зробити свій вибір, за кого вони будуть голосувати на цих президентських виборах. Особливий інтерес викликають останні соціологічні дослідження. Їх кілька, ми про них будемо сьогодні говорити, але з них можна судити, як змінилися рейтинги кандидатів, кого, які шанси на перемогу. Сьогодні, до речі, було оприлюднено результати великого спільного опитування КМІС, Центру Розумкова і соціологічної групи «Рейтинг». Його результати ми будемо обговорювати з нашими гостями. Я з задоволенням представляю, точніше, ну, як представляти можна людину, яку добре знають. Олена Сотник, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Об'єднання "Самопоміч». Добрий вечір. І, ну, теж представляю, Сергій Таран, політолог. Дякую. Дякую вам, що знайшли час, прийшли до нас в студію. Насправді, якщо можна, я зараз візьму кілька хвилин уваги наших глядачів, тому що є, ну, якби обмеження закону. Я перед тим, як оприлюднити рейтинги, мушу розказати там всі цифри, вибірка тощо. Ну, буквально одна хвилина. Але щоб все було згідно чинного законодавства в рамках того процесу, який я вже проартикулював. Його наявність. Отже, дослідження спільно провели КМІС, Центр Розумкова і соціологічна група «Рейтинг». От на екранах у вас. Опитування проводилося, це перше, про яке ми будемо сьогодні згадувати, 5-14 березня 2019 року серед 15 тисяч, це достатньо поважна цифра, респондентів у всіх областях України, крім окупованих територій. Вибірка репрезентативна для населення України віком від 18 років за показниками стать, вік, тип поселення і регіон проживання. Статистична похибка вибірки не більше 0,8%. У виборах президента України готові взяти, як сказала, 84% українців. До цього часу практично кожен четвертий, це 20%, не визначилися з вибором. Найбільше таких, і це от питання до моїх гостей, чому, на Галичині, півночі, в центрі та на сході країни. Лідером президентського рейтингу за цим опитуванням залишається Володимир Зеленський, за якого готові проголосувати і підтримати 27,7% серед тих, хто визначився з вибором та мають намір взяти участь у голосуванні. Юлії Тимошенко підтримують 16,6%, а Петра Порошенка 16,4%. За Анатолія Гриценко 9,7%, Юрія Бойко 8,4%, Олег Ляшко 5,3%, Олександр Вілкул – 4, Ігор Смешко – 3,7. Рейтинг інших кандидатів – нижче 2%. От моделювання другого туру дало наступні результати. Юлія Тимошенко тримає першість, якщо вона зійдеться у парі з Петром Порошенком – 26 проти 19. Водночас Володимир Зеленський перемагає як в парі з Порошенком – 39 на 18, так і в парі з Юлією Тимошенко – 34 проти 21. Шановні, то інтрига, що, друге-третє місце виявляється? Як вам стоїть? Так немає в президентських виборах ні срібної, ні бронзової медалі, хіба що в розрахунку на парламентські вибори. І ми на сьогоднішній день розуміємо, що вся ситуація буде зосереджена навколо двох речей. Перше – чесні вибори. Чи будуть вони чесними, чи все ж таки будуть якісь масові фальсифікації і загрози тому існує. Це очевидно, існує? Тому що, ну, звичайно, існує, тому що для Петра Олексійовича це є певний рубікон, і звичайно, що він буде боротися до останнього, включно за вихід у другий тур. Це для нього принципове, і навіть, я б сказала, питання там життя та смерті, якщо так можна говорити. Для Юлії Володимирівні, звичайно, це сакральна історія. Їй дуже хочеться нарешті перемогти, але вона в цьому випадку може зосередитися, знову ж таки, на опозиційній історії і стартувати на парламентських виборах з достатньо такої, я б сказала, ну, привабливої позиції. Тому перша, як я сказала, умова – це чесні вибори, чи будуть вони чесними. І друга, дуже важлива історія – це самі виборці. Наскільки вони, перше, будуть готові прийти на виборчі дільниці і зробити цей вибір, зробити його абсолютно з точки зору критичного мислення і з точки зору все ж таки майбутнього України. А оці 20%, які не визначилися. До речі, от ще в одному
опитування, ми трохи пізніше про нього поговоримо, там плюс-мінус така ж точно цифра. Тобто, це нормальна історія, нормально? До речі, для українців. Це історія така сама, знаєте, як у нас зараз зі зміною місця голосування. Спочатку, ну, така можливість відкрилася не вчора, і не тиждень тому, і навіть не два тижні тому. Але черги з'явилися саме тиждень тому, коли всі в останній момент почали змінювати або намагатися змінювати це місце реєстрації. Дізналися, що можна. Ну, насправді це не зовсім так, тому що ті, хто хотіли, ще в лютому могли це зробити і спокійно це зробили без черги, абсолютно. Але є ця традиція така українська, знаєте, все в останній момент. І така ж історія із вибором. Дуже часто люди визначаються, це такий психологічний, емоційний момент, вони безпосередньо визначаються на дільниці, це перше. І друге, я, чесно кажучи, так просто, це не моє там якесь, що я маю якусь інформацію інсайдерську, але я, так як розвивається компанія, я відчуваю, що можуть бути ще певні якісь, в тому числі, брудні вкиди безпосередньо за декілька днів, там, за день-два до виборів, і тому, можливо, окремих не таких, не ядерних, скажімо так, виборців, певних кандидатів, ще думки можуть змінитися, тому... А для вас у цих цифрах якась пересторога є, особливо в позиції, де, ну, є похибка? Різниця між другою і третьою позицією, там неважливо, там, в даному випадку, хто на першому, хто на другому, тому що в межах похибки. Тобто, якщо так воно і закінчиться, там, воно закінчиться спокійно, воно ж не закінчиться спокійно. Залежатиме, звичайно, ще багато від явки виборців, вона буде для кожного кандидата мати різне значення. Можливо, що у нас за кілька днів залишилось цілих ж 3 дні, будуть якісь ще скандали, а у нас виборець дуже часто емоційно ухвалює рішення, тому навіть зараз, якщо якісь з'являться скандали, то це теж може вплинути на результат. Але що я точно вам скажу, що я б не наважився лише соціологічним інструментарієм пророкувати результати другого туру. Тому що одна річ, коли... Другого, ми ж говоримо ще й про другого. За вихід в фінал. Так, і... То те, що можна пророкувати перший тур, це однозначно. А от другий тур, уже переможця, лише соціології, визначити важко, тому що, ну, це коли 39 кандидатів, там ти кажеш, там, хто більше подобається, хто менше. А коли в тебе буде один бюлетень, і там буде 2 прізвища, і це, ці 2 прізвища будуть там 1 тиждень, 2 тиждень, і ти будеш думати, хто це має бути наступний президент, як він там має гарантувати безпеку, дипломатію, все те, що написано в Конституції, як він там має уявляти собі, яка економіка буде, бо президент і на економіку впливає. От далі визначення між цими 2 прізвищами, там буде включатися дуже багато механізмів. Переважно головний з них – це вибір меншого зла. І хто для виборців зараз буде меншим злом після першого туру, ну, це дуже важко пророкувати однозначно соціологію. Плюс додайте, я все-таки сподіваюся, що відбудуться якісь дебати, ну, між тими людьми, які вийдуть в другий тур. Можна ставки збирати на ці дебати. Хотілося. А це все-таки, коли бачиш 2 людей, які дебатують між собою, це ставить трошки іншу ситуацію вибору, ніж зараз. Тому я... Точно можу сказати, що результати другого туру і остаточного результату виборів лише соціології передбачити важко. Але, як показує соціологія, швидше за все, ми маємо цих 3 кандидатів. Виглядає так, з різних соціологічних опитувань, з останніх, зокрема, що нібито це буде Зеленський-Порошенко, у Тимошенко ще є шанси, але менше. Як там буде, я не знаю, але, знаєте, мене тут хвилює навіть не... Ну, чистота процесу – це само собою. У нас завжди є спроби фальсифікації, на жаль, за всі 20 років незалежності. Мене хвилює якість кампанії. От дивіться, залишилось до кампанії кілька днів. У нас жодної плідної дискусії між кандидатами щодо того, якою має бути безпека, якою має бути дипломатія, не відбулося. У нас не відбувся конкурс кампанії, у нас відбувся конкурс контркампанії, коли кандидати виходили до людей і казали не те, що вони хороші, що вони хочуть зробити, що у них якісь були успіхи. Таких дуже мало було кандидатів, і це було лише тлом. А кандидати говорили, що інші гірші. Оце стало основною темою кампанії. Ну так, раніше ж, ну, якби ті, яких називали технічними, могли собі дозволити на прохання там свого поводиря щось говорити. Тепер дійсно, тепер і першоочільники говорять саме в такому контексті. Переважно більшість кандидатів вели контркампанію одне проти одного. В принципі, контркампанії завжди існували в Україні. Вони існують і не лише в Україні, і за кордоном, але завжди от контркампанія вважається ніби додатковою до основної кампанії. Цим займаються завжди в Україні, до речі, штаби, які знаходяться поза межами основних штабів. Але на цій президентській кампанії ми бачимо, що контркампанії стали основою. Тобто от кандидати ведуть свою кампанію з точки зору, що інші, або там влада, чи хтось інший поганий,
І от тому треба за них голосувати, тому що інші гірші. А 20% ті, хто не визначився, власне, бентежать? Вони вплинуть, безперечно. Просто куди вони впадуть, ще невідомо. От, чи вони прийдуть, це питання. Це ті, що емоційно будуть? Ті, що тягнуть, як сказала пані Олена, до останнього? Вони можуть піти в будь-який бік. Ну, переважно вони можуть піти в бік опозиції, але не факт. Тому що насправді є прихований електорат, який боїться сказати те, що він думає. Є електорат, який скаже, ну якщо вже, так би мовити, нема нікого, то вже хай буде, що це зараз. Деякі кандидати просто, деякі виборці просто бояться сказати за кого. Чому, до речі, вони бояться, невідомо, бо зараз про це можна казати. Тому цей фактор є. Але я думаю, що він не буде таким вирішальним. От якщо можна, я би ще дуже коротко хотіла би повернутися до дійсно характеристики кампанії. Кампанія, вона не просто контр. Це поляризація, да? Тобто у дуже багатьох і кандидатів є поляризація суспільства, тобто ідеї, які розділяють суспільство. Очевидна війна компроматів, тобто брудно. Багато кампаній, до речі, президентських, можливо, крім останньої, коли почалася війна, вони будувалися на цих війнах компроматів. Але зараз ключова дійсно історія полягає в тому, що ніби якби українців дуже є багато питань до всіх кандидатів, куди ми будемо рухатися, як ми будемо поряємося з тими викликами, що у нас є. Крім миру і війни, ще дуже велике питання з економікою. Дуже велике питання з міграцією. І це ці, я б сказала, краєугольні такі питання, на які, на превеликий жаль, чітких відповідей немає майже ні у кого з кандидатів. Тобто дуже багато є якихось загальних речей. Знову використовуються одні ті самі історії, там, які ну, для когось є сакральними, там, віра, мова, так, там, армія, патріотизм, для когось там пенсії, тарифи. Але візійно, стратегічно, куди рухається країна наступні 10-15 років, тому що зараз це дійсно для України є момент визначення. Ми бачимо, як активізувався проросійський якби, фланг політичний. Ми бачимо, наскільки нахабно, вибачте, пан Бойко їде в Росію, публічно зустрічається з Медведєвим. І Міллером. Абсолютно точно. Як на мене, це взагалі неприйнятна історія. Я не розумію, чому досі правоохоронні органи не зробили жодних висновків з цього. Ну, не дали Клімкін аналіз сьогодні запитав, типу, що це він там робив, що це було. І пропозиція газу, яку отримав кандидат Бойко, була на більш дорожча, ніж те, що купувався. Ну, це оцінки економічні. Мене, це турбує, реакція, мене турбує інше. Людина, яка є на сьогоднішній день народним депутатом України, який є кандидатом в президенти України. Україна де-факто перебуває в стані відкритої агресії. Це усюди зафіксовано. І так далі, і так далі. Спокійно перетинає кордон, їде собі, зустрічається з посадовими публічними особами. І нічого не відбувається. Жодної реакції немає публічно. Тому для мене зараз ця кампанія, вона є ключовою, в тому числі, з точки зору все ж таки відстоювання вектору, проєвропейського вектору. І на превеликий жаль, я погоджуюся з паном Тараном, що від колег, точніше, від кандидатів, я на сьогоднішній день не почула чіткої стратегії, як вони збираються продовжувати цей вектор і відстоювати, в тому числі, репутацію України в європейському світі і взагалі у всьому світі, тому що те, що Росія веде контрпропаганду і, я б сказала, повну дискредитацію України у всіх цих і міжнародних інституціях у світі, це факт. Ну, насправді, якби, пане Сергію, я би тільки би додав коротенько про дебати. Ми ж телевізійники теж відслідковуємо всю цю історію. І часто можна почути від колег ваших, які не ходять на ефіри, а є такі колеги, що каже, а що це він буде менш рейтинговий кандидат, так між собою ми говоримо, чому я йому дам можливість хайпануть на своєму кандидатові. Тобто в такому плані, щоб, мовляв, в кого нижчий рейтинг, вони вимагають там зустрітися з більш рейтинговим кандидатом для того, щоб підняти свій рейтинг. Не більше того. Ну, на жаль, так вони є різні. Є купа варіантів. Є жеребкування, наприклад, як варіант, коли все якби чесно визначається. Коли є що сказати. Слухайте, але це хороша історія, тому що якраз дебати відкривають нутро. Ну, от ви в парламенті, будь ласка, і приймайте закон. Я тільки за, насправді. І в виборчому кодексі новому,
який ми сподіваємося все ж таки потрапить в зал, там є така така можливість і така навіть вимога обов'язкова. Але питання полягає в тому, що більшість кандидатів, ви дійсно праві, їм нема чого сказати на конкретні питання. А ще є питання. Річ у тім, що у нас же основна боротьба зараз між кандидатами відбувається не навколо аргументу, а навколо емоцій. Зараз кандидати намагаються продати емоцію. І тому вони шукають якихось яскравих шоу-бізнесу. Це чудово, але якщо виборці голосують за емоцію, ми отримаємо надзвичайно цікаву країну. От ви відповіли на запитання. В ній буде дуже цікаво жити, ми будемо бачити якесь шоу, нам буде цікаво вмикати канали. Всі українські телеканали, це, до речі, єдина країна, напевно, в світі, в прайм-тайм мають політичне шоу, де показують різних кандидатів в форматі шоу. Це ж не перший місяць. Але мене питання, чи комфортно жити в такій країні? Оце є питання. Тому якщо ми хочемо, щоб отримати не лише шоу... Україна не унікальна, повірте мені. Пропорції різні. Подивіться, що відбувалося в Бразилії. В Бразилії на останніх виборах це просто була феєрична кампанія, а Україна ще відпочиває на фоні того, що там було. Пропорції якщо вони хоч сам бурумбу танцювали. І речі тим, справді, якщо говорити про Бразилію, то для українців політика стала щось на зразок як бразильського карнавалу. Тобто ми це сприймаємо як культурне явище. Українці говорять політику. Для них це актори, для них це люди, яких можна обговорити, там говорити якісь деталі, помили кісточки, не обговорити, що вони зробили чи що вони хочуть зробити. Ні, це не цікаво, це нудно. А от обговорити їх як якихось от фігур таких публічних з точки зору шоу. Що їв, що курив. Але політика має бути нудною. Якщо політика нудна, і якщо політика обсмокне не деталі особистого життя політиків, а якщо вона обсмокне деталі, що має бути зроблено в програмі, як воно має виконуватись, так це нудно дивитись, але в результаті це дає кращий ефект. І всіх би туди, на CSPN, туди, на той канал. Знаєте, де нудна політика? Нудна політика там, де політики працюють щоденно над тим, щоб покращити історію і змінити, фактично реформувати країну. А я Оливерди скажу, політика цікава там, де виборці голосують за таких політиків, які замість того, щоб продавати емоції... Дослухайте, я не договорила. А там, де не можна запропонувати результат, то пропонується шоу, тому що фактично відволікається від Є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Спочатку репліка. Пане Таран, ви так не старайтесь. Ваш кумир, на жаль, не пройде в другий тур. А те, що перше місце держить Зеленський у рейтингах, це просто ляпас народу по великому рахунку владі. Тому що революція не допомогла, от тепер ви одержуєте. А в мене питання до Олени Сотник. Так. Я вже третій раз нагадую, що я шанувальник самопомочі і вас особисто, Олена. Дякую. Ось хто нам рейтинги робить, я зрозумів. І це правда. І два питання. Перше, коротенько. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте оці, якісь відгуки не зрозуміли від генерального прокурора, а потім президент на другий день каже, да ні, у нас все нормально з послом Америки. Так. І друге, скажіть, будь ласка, мені так давно хочеться вас питати, хто ви по гороскопу, зіакальному і восточному? Спасибі. От що цікавить людей. Бачите, що цікавить людей? Ну, що це ви мені розкажете? Ми дуже щасливі, що у нас таке спілкування з глядачем. Це теж важливо, щоб коротко закрити питання, я стрілець. А щоб відповісти про прокурора, бо це важлива історія, насправді, і теж певним чином вплинув і на результати виборів, я вважаю. Те, що зробив генеральний прокурор, по-перше, він поставив реально під загрозу наші двосторонні відносини з Сполученими Штатами Америки. Про це явно свідчить офіційна заява Державного департаменту, звичайно. І це перше. Друге, треба віддати належне все ж таки послу Америки в Україні, яка дуже стримано витримала цей удар. Як ми бачимо, від неї мінімум коментарів, і вона продовжує виконувати офіційну свою функцію як посла. І я можу сказати, що як би там пан Луценко не сподівався, але ротація відбудеться виключно як ротація кадрового дипломата. І він на це жодним чином не вплине, як би йому не хотілося. І відносно того, що як відреагував на це Порошенко, я вважаю, що це дуже слабка
реакція. Тому що якщо Порошенко сподівається все ж таки стати президентом і розуміє, що Сполучені Штати є ключовим партнером, а його ставленик на ролі генерального прокурора, який себе фактично цією заявою зганьбив, тому що або ти виходиш і даєш докази одразу, якщо робиш вже таку скандальну заяву, або якщо ти не даєш доказів, то ти, вибачте, не маєш права робити таких заяв, тому що вставиш під загрозу всю державу. Так от, я вважаю, що Порошенко, єдиний для нього варіант був сильний, це або поговорити з Юрієм Віталійовичем і в хорошому, м'якому форматі, щоб він пішов сам, а в правильному, жорсткому форматі, якби зробив відповідальний президент, то він би, звичайно, запропонував його відставку і вніс це у парламент. Ну, там, до речі, ця історія мала чи продовження, чи якби розширення. Там вже з'явилася заява сина Трампа про посла. Це не політик. Ну, чекайте. А з іншого боку, там є якась гра у Трампа зі своїми там законодавцями, і, типу, пишуть про те, що Порошенко таким чином підставив Трампу плече, якийсь там зговор, заговор, домовленість, що ця наш посол Сполучених Штатів в Україні не та, як дипломат любить президента своєї країни, мовляв, через це є якась от проблема з її відкликанням. Тільки крім Трампа, є ще дуже багато в Америці офіційних осіб. Чим добре бути не політиком, а експертом, можна казати правду, все ж так, як воно є. Так от, як воно є? А я відношу це до політиків, які говорять завжди правду, як воно є. В історії Сполучених Штатів, в політиці, останні 30 років політикою керували, по суті, не лише політика, а й сімейні клани. Ну, це така правда є. Наприклад, клани Кеннеді, клани Бушів, клани Клінтонів. Це люди, які були в сім'ї, це в них сімейна справа. Але, от, звичайно, дуже важливий нюанс. Оці всі речі, як, наприклад, Буш, коли передавав своє президентство, по суті, своєму синові, це стало внаслідок чесних виборів. Тобто це не означає, що його призначали. Це він здобув своє право в чесних виборів. Так само відбувалося з сімейством Клінтонів, коли кожен з учасників цього сімейного клану отримував свій мандат через чесні вибори. Зараз Трампи і його родина, так, вона справді керує Сполученими Штатами. Але все зрозуміло, яким чином це відбувається, правила всі зрозумілі. Тому зараз те, що сім'я Трампа впливає на позицію Трампа, це не є винятком. Це от так в американській традиції це так. Це нам дивно це чути, але там це відбувається. Але зараз... А що нам дивно чути? Я теж уявляю, що родичі... Непотизм для України абсолютно традиційна історія. Ні, дивіться, є дуже велика різниця. От якщо це, наприклад, одна структура, де є начальник, він не може призначати своїх родичів в ту структуру, де вони його підлеглі. Це непотизм. Таке не можна робити ні в Штатах, ні в Україні, ні в світі. Якщо якась людина йде в політику і обирається, чесно обирається, там, чи в депутати, чи на якусь іншу посаду, то це означає, що не хтось йому згори, з родичів подарував, а це йому дали виборці мандат, довіряють тому політичному сімейству. Ну так, в Сполучених Штатах. Але тепер повертаючись до цієї теми. Справді, в Сполучених Штатах дуже цікава інтрига закрутилась. Річ у тім, що для Трампа завжди було дуже болючим питанням звинувачення в тому, що він змовлявся з Росією під час виборчої кампанії. Буквально вчора прокурор оприлюднив свої висновки щодо цього, і з'ясувалося, що відповідно до того, як вважає прокурор Мюллер, Трамп не мав змови. І тепер у Трампа з'являється можливість уже контратакувати. Він тепер буде казати, ні, це не Росія втручалася, це окремі українські політики і окремі демократи втручалися в внутрішні справи Сполучених Штатів. І я думаю, що будуть витягувати дуже багато прізвищ цікавих, в тому числі серед українських політиків, які нібито втручалися в позицію Сполучених Штатів під час виборчої кампанії. Я це категорично не підтримую. Чому? Тому що я вважаю, що така історія не стратегічна для України, оскільки зараз ми маємо в Сполучених Штатах двопартійну підтримку. Коли зараз в американському середовищі кажеш Україна, то тебе підтримують і республіканці, і демократи. Якщо внаслідок тих чи інших дій окремих політиків Україна стає ділити демократів на республіканців, це стратегічно негарна історія. Але так стається. Тому я би не зводив все це лише питання до того, хтось тут в Україні щось не так сказав. Це американська історія. І для Трампа зараз вона буде дуже важливою. І я би не применшував значення слів Трампа-молодшого щодо посла в Сполучених Штатах. Хоча наголошу, що безперечно Сполучені Штати є для нас дуже важливим стратегічним партнером. Ми всі повинні вітати зусилля і посольства
Сполучених Штатів і американських політиків, але також треба дивитися на ситуацію глибше і не мислити стереотипами. Та, звичайно, тому що якщо ми мислимо стереотипами глибше... і не дивимося глибше, то в результаті ми можемо програти цю війну. Якщо дивитися глибше, то нагадаю, що під час президентських виборів офіційно, на превеликий жаль, що з точки зору дипломатії є теж великим ляпом, наш посол України в Сполучених Штатах Америки підтримував пані Клінтон, що в принципі є неприйнятним, тому що дипломати не мають права втручатися жодними своїми думками або опініями в будь-яку історію, особливо в виборчу історію, особливо в Сполучених Штатах Америки. Тому, коли ви кажете, будуть витягувати українських політиків, не забувайте, що і витягнуть тоді кадрових дипломатів і президента Порошенка. Це перше. А друге, я б не переоцінювала історію з тим, що там Трамп просто сидить і думає, як би оце там 3-4 українських політиків дістати, їх звинуватити, що вони там втручалися в результаті його виборів. От цього точно я б не переоцінювала, тому що на сьогоднішній день є багато інших питань. І єдиний наслідок у цієї доповіді Мюллера, я вважаю, полягає в тому, що у Трампа з'являється реальний шанс у 2020 році переобратися, тому що історія про те, що він заангажований з росіянами, це була його найслабша дійсно історія, яка особливо сильно його дратувала і з політичної точки зору була його слабким місцем. Зараз, на сьогоднішній день, не остаточно, бо ви знаєте, що комітет з розвідки зараз буде розширено робити дослідження і слідство по цьому питанню, але на даному етапі це питання знято. Ну, і деякі з нього персонально. З нього персонально. І деякі питання витягнуть, справді, Трамп абсолютно байдуже, хто там що з українських політиків що робить, але для нього не байдуже американська політика. А головним конкурентом для Трампа виглядає так, що стане Байден. Байден з Демократичної партії. І очевидно, що будуть намагатися витягти будь-які прізвища, які асоціюються з Байденом в Україні. Такі прізвища є. І це теж треба чесно говорити. Тому я думаю, що тут буде дуже складна комбінація, але для нас, знову-таки, важливо дивитися, по-перше, набагато глибше на питання, не мислити стереотипами. Це навіть не робить честь будь-якому політику, навіть найчеснішому. А друге, розуміти те, що зараз надзвичайно важливо на кожному міжнародному майданчику і владі, і опозиції тримати єдину позицію. Тому що ця ситуація, яка виникла в Сполучених Штатах, вона великою мірою виникла через те, що українські політики ще 2 роки назад, 3 роки назад на міжнародних майданчиках з'ясовували стосунки між собою. Ну, тоді, зрозуміло, в контексті всього, що ви тут поговорили, поїздка до Кремля, кандидата в президенти України. Вона, якби... Чому вона зрозуміла? Ну, зрозуміло, чому це робиться. Якраз в контексті того от моментів, що є боротьба в Сполучених Штатах. Я взагалі не прихильник розбиратися, як там в кого життя там налаштовано. Як наші сусіди всі ж ефіри, на останні роки всі про Україну, хоч би там поговорили про своє. Я думаю, мотивація Бойко була інша. Можна я закінчу просто? Та нічого. Я до того, що треба окремий нам ефір присвятити, і дійсно, оскільки стратегічно так багато чого переплітається із Сполученими Штатами, дійсно запросити спеціалістів, фахівців, з якими поговорити, а як насправді там політика працює, і чому от такі от, ми ж тільки якісь іскорки бачимо тут. Бо полум'я ми не бачимо. А коли ми починаємо досліджувати іскорку, не розуміючи, з якого багаття воно виникло, ми можемо тут якусь нісенітницю говорити, яка абсолютно не має... Ну, я про журналістів говорю, які не мають якоїсь дотичності до історії реальної. Тому зараз виглядає, що починаємо бачити ситуацію дійсно глибше, і на це слід звертати увагу. Але якщо ми повертаємося сюди, в Україну, все ж таки, тут у нас процеси. Сьогодні є ще одна новина, яку я хотів би з вами поговорити. Сьогодні Порошенко подав до суду на плюси. Там описано таким чином, що багато років він терпів, а от прямо тут за тиждень до виборів вже стільки чорнухи, як от в позові. Ну, це ви всі можете на будь-якому ресурсі почитати цю ситуацію, з чим пов'язано, до чого призведе, і як швидко будуть розглядати суди, на які ж Порошенко ж не впливає ніяк. Ну, це ж історія ніби пов'язана з так званим розслідувань або можливим викриттям його причетності до вбивства брата. Я очевидно розумію, що ця історія така дуже сенситивна, так? І причому дуже багато... А це та історія басейн, там щось? Так, і дуже, там, дуже багато років насправді пройшло, там це 97-го, здається, чи 6-го взагалі історія, дуже стара. І як на мене, ну принаймні, те, що я подивилася, як на мене це притягнуто дійсно до вуха. Це історія все ж таки оцієї чернухи, да, коли достається все, що тільки можна, щоб максимально зробити оцей негативний фон. Тому
На місці не тут незалежно Порошенко, не Порошенко. Угу. Я б на місці будь-якого кандидата, звичайно, би подавала до суду, і звичайно, би ці історії оскаржувала. Але повертаємося до нашої першої ключової тези, що знову ж таки, оця відсутність предметної дискусії і предметної якоїсь діалогу з приводу майбутнього України і все ж таки шоу, причому таке чорнушне шоу, на превеликий жаль, дійсно превалює в цій кампанії. Які перспективи? Я думаю, що перспектив ніяких, це виключно пов'язано з створенням так званого, знаєте, білого шуму або чорного, так, щоб фактично, ну, хтось вхопив, хтось почув, повірив, не повірив. У багатьох людей є просто негативне ставлення, тому що президент, тому що не зробив так, як люди очікували, і так далі, і так далі. І цього достатньо, щоб переломити рішення людей, і вони там не будуть особливо розбиратися, правда це чи неправда. Тому я думаю, що розрахунок саме на це, негативний імідж в очах певних людей, додатково просто підсилюється такими історіями, хоча я точно не прихильник, щоб маніпулювали на тих речах, де немає чіткого фактажу і чітких доказів і розслідувань. Дякую вам, пані Олена. До речі, ну це ж телебачення, ми повинні зробити паузу на рекламу якраз в цей момент. Далі ми, паном Сергієм, ми з вами пройдемося і по цьому так само питанню, і подивимося на останні рейтинги, сьогодні ще з'явилися більш нові рейтинги, і так само ми їх будемо обговорювати в студії. Пані Олена, ми вам дякуємо, вам персонально за ефір. У вас настрій, от дзвонять глядачі, яскравіше можна, а то йдете на інший канал, там йдіть так, а нас яскравіше. Дякуємо, ми залишаємося, не перемикаємося, через 3 хвилини повертаємося в студію. Залишайтеся з нами. А ми повертаємося в студію. Всім ще раз добрий вечір. Ми продовжуємо нашу роботу. І я обіцяв, власне, що ми поговоримо із Сергієм Тараном далі про новий рейтинг, от саме свіжий, що сьогодні з'явився. Сьогодні результати опитування оприлюднив Київський міжнародний інститут соціології. Ну, відразу мушу зауважити, що дослідження проводили з 14 по 22 березня. Сьогодні 25 на всяк випадок. Методом особистого інтерв'ю опитано 2004 респонденти, що мешкають у 126 населених пунктів усіх регіонів України, окрім Криму і окупованих територій Донбасу. Статистична похибка, от маєте на екранах зараз картинку з цим дослідженням, статистична похибка вибірки багаторівнева від 0,7 до 3,3. Залежно від величини результатів. А якби вибори президента України відбувалися б в другій половині березня, ну вони так і будуть відбуватися, це мається на увазі, що прямо от зараз, то з усіх громадян України віком від 18 років за тих чи інших кандидатів 19,5% голосували б за Зеленського, 10,3% за Петра Порошенка, 7,6% за Юлію Тимошенко. Серед тих виборців, хто визначився з кандидатом, проголосували б за Зеленського 32%, за Петра Порошенка 17,1%, за Юлію Тимошенко 12,5%. Шановні, от це окреме дослідження, то вони разом, як ця ситуація відбувається? Вони там разом 3 дослідження зробили, а це кмісовське. Очевидно, що 3 структури робили разом дослідження, але робили і вони дослідження на 2 тижні раніше. Ну, це тоді, коли гримів ще скандал. І думаю, що якраз оце опитування, яке ви вже цитували, на початку програми, воно саме показує, яка була тоді ситуація під час скандалу. Зараз скандал якби вже зіграв свою роль. Вщух. Зараз очевидно, що ті люди, які не визначились, починають визначатись. І очевидно, що ця картина, яку ми зараз маємо після оцих всіх скандалів. Тобто це найбільш остання картина. Ну, там це відставання знову... Тимошенко, ну... серйозно. Ну, суттєве. Ну, тобто, згідно цього останнього опитування, останніх результатів, в другий тур виходять Зеленський і Порошенко. Все може змінитися, безперечно. На сьогодні так виглядає. І ну, це лише означає те, що група от провела дослідження, отримала такі результати, але подивимося, які будуть результати під час голосування, тому що це найточніша соціологія буде. Ну, це буде 100%, але ви говорите, що це ще не останній можливий рейтинг, дослідження. Я думаю, що до п'ятниці, до того часу, поки можна оприлюднити дослідження, я думаю, що з'являться ще кілька структур, які будуть говорити про соціологічні опитування. Такі кишенькові варіанти? Може навіть ті самі 3, які ви цитували на початку програми, тому що, в принципі, час ще є, ще можна провести поле.
І я думаю, що в цьому буде дуже багато людей, які зацікавлені, тому що зараз дуже багато виборців ухвалюють рішення, за кого вони будуть голосувати. І ну, це не секрет, що дуже великою мірою це залежить від тої соціології, яку вони чують. Ну, і для кожної людини може бути своя мотивація. Деякі з виборців скажуть, ні, ну якщо вже так, то я вже підтримую того кандидата, який перемагає. Для деяких кандидатів буде дуже сумно дізнатися, що виборці побачать, що вони не проходять. Ну і не будуть голосувати за них, будуть голосувати за когось іншого. А можливо, навпаки, комусь захочуть допомогти. Тому тут мотивації виборців можуть бути дуже різними. Ну, насправді, якщо людина на виборах президента там більше 3% хоча б бере, ну є вже перспективи щось на парламент собі думати. Тому я з боку виборців, то ну, знаєш, з боку виборців. Прохідний, не прохідний. Якщо ви хочете бачити ту політичну силу в політиці взагалі, то це вже там в фіналі можна визначатися, там перший чи другий, коли два учасника. А тут мені здається, що можна підтримати свого. Ну, а я би так не дивився, тому що в результаті ж ми отримаємо все-таки не парламентські, а президентські вибори, і хтось стане президентом. Я думаю, що треба зараз кожному виборцю взяти прізвище, я не буду називати жодне, навмисне. І уявити собі Україну за того чи іншого кандидата. От як він собі уявляє Україну? Ну, там, власне. Безпеку, дипломатію, економіку. От перше прізвище, друге прізвище. Ну, і так от пройтись. Але обов'язково треба насамперед розглядати серед тих кандидатів, які реально мають шанси виграти. Тому що розглядати це серед кандидатів, які не мають шанси виграти, нема сенсу. Тому що залишилось 4 дні. А от бачите, і оце має бути абсолютно раціональний вибір. Тому що вибори для нас повинні бути не грою в емоцію, як ми з вами говорили, а все-таки шахами. От дивіться, багато хто з глядачів говорить, що таким чином нам втюхивають цю історію про непрохідних кандидатів, які ніяк не можуть 39 потрапити кандидатів. В політику, а натомість в нас є колода, ну там один затісався, а так колода, яка тасується по колу. 39 кандидатів. Я не знаю жодної іншої країни в таку кількість кандидатів. Я думаю, Олена зараз допомогла згадати Бразилію чи Жеко. То як же ми обмежуємо кількість кандидатів, які претендують на найвищу посаду, якщо їх у нас найбільше, напевно, в світі? У нас є кандидати, які більший рейтинг мають, які менший рейтинг, але їх дуже багато. Більше того, застава в Україні дуже невисока. І для кандидатів не так вже й дорого брати участь у виборчій кампанії. Тому якраз вибір у нас великий. Інша річ, що ми повинні просто раціонально думати, як вибирати, рахувати шанси для кожного кандидата, уявляти собі Україну, яка буде за того чи іншого кандидата. І саме от важливе, що ми повинні розуміти, що ми обираємо не серед ангелів. От всі ті люди, які є в політиці, навіть початківці, це люди, які багато що пройшли. У них багато що є за плечима, і хорошого, і поганого. У них багато що є сказати людям, але одночасно багато що приховати. Але ми не повинні вибирати собі ідеальних людей. Ми не повинні вибирати собі ікони. Ми повинні вибирати менеджерів, які гарно зроблять свою роботу. Давайте послухаємо телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Да, слухаємо. Ну, значить, ви дуже гарну річ сказали, що треба представити, що буде завтра. Перед тим, як вибирати. Але ж можна зробити вивід, що і сьогодні. На сьогоднішній день наш гарант Конституції не гарантує жодного права народу. І це факт. Нема у нас безплатної медицини, нема всі природні ресурси належать народу, нема екологічної безпеки, ну і далі по списку. Як Верховний Головнокомандуючий, 4 котла, 4 взрива арсеналів, колосальне хищення в Укроборонпромі, это пункт 2. Перше лице держави. Значить, мінський процес і нікуди не ходимо. Сорімося з чехами, з румунами, з поляками за мову. А можна було якось домовитись, ну, по-любому, ну, по крайній мірі, договоритися можна було попробувати. Сьогодні у нас прокурор виходить і розказує Америці якісь сказки. Понимаєте, п'яна Луценка трізвіла, я був п'яний, коли я договорив. Ну, мені просто інтересно. Я маю на увазі, давайте, якщо можна, це ж не Ютуб, це коли ви прийдете до мене на канал Василь Климчук в Ютубі, то ви там все це розкажете. Це ж телебачення, тут трошки інші правила. Я маю на увазі безоціночних тверджень. А так, в принципі, давайте продовжуйте і ставте запитання. Ми вас слухаємо. Алло. Ну це якраз яскравий приклад емоції, яка тяжіє над усім. Тому що от
Я уважно слухав, про що глядачка говорила. Ну, дуже підготовлено. Вони дуже різні речі говорили. Наприклад, я не бачу, чому це ми посварилися з поляками і в чому тут вина України. Я не бачу такої сварки, тому що Польща нас підтримує на всіх геополітичних майданчиках. Ну, є там певні складнощі. Є певні складнощі, але сказати, що ми з ними повністю посварилися, не можу сказати. Ну, краще б вона б згадала про угорців, там більше якісь. Безперечно. Або є, наприклад, питання з армією. Ну, армія для мене є, очевидно, стала сильніше. Попри всі ці скандали, зараз нинішня армія 14-го року, це дві різні армії, це теж очевидно. Щодо питань інших, це теж треба дивитися і вивчати деталі на повному серйозі, а без емоцій. Якщо я, наприклад, абсолютно вважаю нормальне, і це дуже добре, що в Україні зараз можна абсолютно вільно голосувати за опозицію. Опозиції дуже багато, але так само треба уявляти собі країну за того чи іншого кандидата. І вибирати між цими, і вибирати раціонально, думаючи і уявляючи собі країну за того чи іншого сценарію. Можливо, це не буде ідеальна країна. Але саме тому, що у нас на кожних виборах ми чекаємо, що от оберемо царя або от такого чудодійника, і от як тільки оберемо, стане краще. А воно так не буває. Тому завжди треба уявляти собі, як буде розгортатися країна, хто з тих кандидатів, які зараз є, що здатен чи не здатен зробити. Які є досягнення чи проблеми з кожним кандидатом. І от вибираючи таким чином, це, ну, звичайно, це можливо нудно, це потребує зусиль, це потребує обговорень неемоційних. Ми його оберемо собі того кандидата, який дасть нам результат. І так само треба обирати і депутатів Верховної Ради. Але ви бачите, ви ж говорите, що виборець в нас достатньо як емоційний і використовує саме емоції, тому що оці 20%, там ще дивиться, які скандали буде, ще якісь, може, рейтинги, вони теж будуть впливати на людей і так далі. Ми не закінчили ту історію з позовом Петра Порошенка на телеканал, на «Плюси», відносно от Олена якраз проартикулювала цю ситуацію. Чому саме зараз? Ну, якби це остання крапля, чи це була єдина крапля, я маю на увазі, по відношенню телеканалу чи журналістів до президента за ці роки, що от просто от край і все? Це якби, чи як в спорті, накопичення проблеми? Ну, остання крапля точно не буває єдиною. Тому очевидно, що були до цього питання, але знову таки, я би дуже хотів, щоб у нас була дискусія між кандидатами. Наприклад, якщо є кандидати у тих кіл, які навколо «Плюсів», то хай би цей кандидат виступив і була б чесна дискусія з президентом і з іншими кандидатами. Якщо є критика опозиції президента, викликайте його на дебати, змушуйте його говорити. І він, я думаю, що він має йти так само з іншими кандидатами, і в цій дискусії має бути істина. А говорити і витягувати якісь історії, яких не було, і показувати це як новини за кілька днів до виборів, це означає, що це є розрахунок на негативну емоцію. Але на емоцію. Тому що, розумієте, от показала досвід Російська Федерація, що таке гібридна війна. Це коли ти закидаєш в суспільство якусь брехню з Росії, і хтось повірить, хтось ні. Але все одно знайдеться 10-15% людей, які будуть думати, розкажуть, значить щось воно таке є. Щось там же був той кандидат, тут оцей. А 5-10%, які повірять відверту брехню, для суспільства може закінчитись дуже плачевно. І може закінчитись в тому числі хибним політичним вибором. Тому насправді, коли ми говоримо про брехню, ціна є дуже висока. І насправді, я категорично не люблю, коли хтось з політиків судиться засобами масової інформації. Тому я би хотів, щоб замість цього була дискусія з боку всіх кандидатів, яка би дала якість вибору, де би ми вибирали не між негативами, не між компроматами, а тим більше не між компроматами, яких не існує. Ну, це якось де би ми вибирали між позитивною програмою. Цей позов може якось вплинути на життєдіяльність засобу масової інформації під назвою телеканал той? Я думаю, що за кілька днів до виборів ні, але напевно, що за кілька днів до виборів, принаймні, телеканал буде думати перед тим, як давати якусь інформацію. Можливо, вимоги до подачі інформації трохи зміняться. Я вважаю, що в українському інформаційному просторі має право з'являтися будь-яка інформація. За умов, якщо вона має докази, вона має чіткі джерела, на що журналісти посилаються. І ще дуже один важливий нюанс. Свобода тоді працює, коли за свободу існує відповідальність. Тому якщо якусь інформацію дали, а потім вона не відповідає дійсності, треба за це вибачатися. Чи це є політик, чи це є журналіст, чи це є звичайний громадянин? У нас є телефонний дзвінок. Алло, слухаємо. Так, вибачайте, ми чекали як могли, тим не менше. Якщо ми говоримо за емоційність чи про емоційність, оця от поїздка до Москви Юрія Бойко, це було що? Це ж, зрозуміло, що це було не з розрахунком на неділю.
а це показ чи виступи перед своїми виборцями з прицілом на осінь? Чи як? У нас дуже різна Україна, і у нас є виборці, які за цю поїздку... Це ж теж була емоційна поїздка. Через цю поїздку. Так, є виборці, так, які через цю поїздку будуть голосувати за Бойка. Уявіть собі, от є у нас такі люди. Їх, як ми бачимо, тобто він показав, що він може сісти в літак, він, поїхати, він, так, він побачив себе найбільш, показав себе найбільш проросійським політиком. Ну, він же був не один. Напряму, ну він був з Медведчуком, він був з людиною, яка абсолютно має контакт з Путіним. Тобто він показав, що він серед проросійських і найбільш проросійських. І для тих виборців, які за це готові голосувати, для них це важливо. Тому це є частина виборчої кампанії. Це дуже сумно, як на мені. Ну, це є так. От така вона ситуація. А як сентенція, але... Олени, про, пані Олени, про те, що чому про охоронці нічого не сказали? Тут якби є якась дотична? Ну, а що, згідно законодавства, йому можна пред'явити? Він поїхав на територію іншої країни, зустрівся з якимись політиками. Ті, хто і так проти за нього голосувати я особисто не буде? Я вважаю, що має бути відповідальність, і до таких речей має бути жорсткіші застосовані засоби. Але що ми скажемо тим 10% виборців, які за це голосують? От як? Тому це питання, яке ну, потребує не лише таких от дій рішучих, а, напевно, розмови з тими людьми якоїсь, щоб вони, в принципі, якось вже зрозуміли, що йде з Росії війна, а не просто йдуть якісь там контакти робочі. Але знаєте, що тут ще важливо? Важливо те, що Росія за будь-яких обставин при зміні влади в Україні спробує переформатувати україно-російські відносини так, щоб Україна прийняла російський сценарій. Основна ставка Путіна на цих виборах – це змінити владу і спробувати домовитись з новим керівництвом. Яким би це керівництво не було? Це не факт, що домовляться. Але принаймні шанс у них з'являється. А про що домовлятися? Ну, наприклад. Ну, дуже багато. Те, що Росія постійно говорить. Вони говорять про те, що, перше, Київ і Донецьк, як вони говорять, мають напряму контактувати. Без посередників. Це означає, що Київ, згідно цієї логіки, має визнати терористів як суб'єкт перемовин. Що це дасть? Це однозначно дасть Росії можливість казати, бачите, у них внутрішній конфлікт. Гражданська наших війна там немає. У них громадянський конфлікт, у них громадянська війна. Знімайте з нас санкції, наших військ там немає. Тому будь-який політик, який говорить про прямі відносини між Києвом і Донбасом, як вони це кажуть, це та людина, яка виступає за зняття санкцій з Росії. А санкції для Росії зараз дуже важливими. І вони будуть нав'язувати саме в Росії цей сценарій. Другий варіант. Вони дуже хочуть, щоб Україна почала публічно відрікатися від геополітичного вибору на користь Європейського Союзу і на користь НАТО. І говорити про те, що ми до цього не готові. Ну, як ми можемо бути до цього не готові? Ну, наприклад, з'являться в Україні політики, які будуть казати, так, ми можемо в НАТО, в ЄС, але тільки після референдуму, колись пізніше. Або після якихось попередніх консультацій. Так, а що з'являться? Вже є там, до речі, одні з кандидатів в президенти говорить про референдум щодо ЄС. Ну, в Росії дуже хочуть, щоб в Україні з'явились кандидати і політики, які не говорили, що вибір щодо НАТО і ЄС остаточний. Щоб знайдені були будь-які приводи, щоб відтягнути цей вибір. Це ще один сценарій. Ще один сценарій існує. Наприклад, в Росії дуже сподівається на те, що в Україні почнуть переписувати Конституцію. Бо дуже сподіваються, що знайдуться політики, які будуть говорити, що треба контактувати з терористами і провести там колись вибори і пошвидше. Що повинні бути прямий контакт, і от українські політики ледь не повинні їхати до терористів і там напряму з ними домовлятися. Це всі російські сценарії. І вони будуть, спроби будуть їх реалізувати після виборів за будь-яких обставин. Тому що, принаймні, ну, при цьому форматі влади, яку можна безперечно критикувати, бо є за що, але при цьому форматі влади немає поступок в цьому питанні. Тобто Україна каже, ні, ми не підемо на цей сценарій, от санкції мають залишатися, ніяких конституцій ніхто не буде переписувати. Тому ми, звичайно, можемо дивитися на те, як Бойко їх їде в Москву. Але я думаю, що Росія спробує в будь-якому разі щось подібне реалізувати з будь-яким кандидатом, який може бути альтернативою тому формату ставлень з Росією, який зараз існує при владі. А у нас не так багато часу, але я маю одне запитання. Воно достатньо таке, ну, не маленьке, але, в принципі, вимагає, бо ми з вами про це ще не говорили. А говорять про те, що один з сценаріїв українських, суто українських, після закінчення виборів, які, ну, начебто, там переможе новий очільник, нове обличчя, парламент захоче щось, якби, згрупіруватися, відформатуватися, аж до там парламентської республіки. Як ваше ставлення, прокоментуйте оці от розмови. Вони, типу, виглядають логічними, ну, якби самозахист.
чи нелогічними, на вашу точку зору? Парламентська тому що президент ну, доведеться ну, домовлятися інакше ж ніяк. Я вважаю, що в будь-якому результаті після завершення виборів ситуація в Україні не стане стабільнішою. Ну, одразу почнеться парламентська кампанія. І так, звичайно, знайдуться сили, які програють вибори президентські, і вони будуть намагатися виграти парламентські. І спробувати переформатувати повноваження так, щоб у нас виникла парламентська республіка. Скажу про парламентську республіку дуже просто. Так. Парламентська республіка для України можлива лише тоді, якщо ми проведемо реформи, якщо ми матимемо гарантії безпеки, наприклад, станемо членами НАТО. Коли парламентська республіка перебуває в стані війни, вона стає дуже вразливою для зовнішнього тиску. Тому, до речі, в Росії завжди казали, що в Україні має бути парламентська республіка. Mm. Завжди вони це говорили. Бо їм не треба консолідації влади, їм треба так, щоб були одні вибори, потім інші. От якщо ви пам'ятаєте, як запроваджувався в парламенті воєнний стан, то ви можете згадати, що це був абсолютний бардак. А уявіть собі, що такі рішення треба постійно ухвалювати. І від кого ми тоді залежні? Від кого залежить головнокомандуючий, зовнішня політика, коли треба ухвалювати швидке рішення? Від депутатів, які не можуть зібратися? Ну окей, хорошо, ну, але от сам сценарій, сам по собі. Це абсолютно ймовірний сценарій, тому що я кажу, що після виборів стабільності не буде. І будь-які сили, які програють, спробують виграти парламентські вибори і, як завжди, притягнути повноваження на користь парламенту аж до реформи і зміни Конституції в бік парламентської республіки. Це ймовірний сценарій, але я вважаю, що він дуже ранній. Він Україна для парламентської республіки може визріти лише тоді, коли буде закінчена війна і коли ми проведемо вибори. Бо інші проблеми парламентської республіки є те, що вона дуже вразлива для популізму. Я дякую вам, пане Сергію. Ну, от це дуже важливе питання і перспективне, про яке багато говорять. Дякую, пане Сергію, що от ми з вами хоч трошки, але встигли його зачепити. Нагадаю, що в нас в студії в цей момент був політолог Сергій Таран. Я дякую, шановні, вам. А завтра ми з вами будемо говорити про дуже важливі речі. Чи варто торгувати з агресором? Україна в січні імпортувала товарів з Росії на 607 мільйонів доларів. Наскільки ефективно використовують кошти з військового бюджету? Як зупинити зловживання в оборонці? І традиційно у третій годині спілкування вибори 2019 на фінішній прямій. Як впливають останні події на рейтинги кандидатів і на що ми очікуємо або що ми коментуємо. Дякую вам за увагу. Завтра на цьому ж місці в той самий час. Це телеканал «Київ», це проєкт «Київ Лайф». Мене звуть Василь Кунчук. Гарного всім вечора. До побачення.